Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Поясніть нам, будь ласка, чому такі важливі сподівання Радбез ООН на те, що приїде сам Володимир Зеленський, зважаючи на те, що Радбез ООН – це структура, до змін в якій постійно закликає Україна. Зокрема, йдеться і про те, що Росія оголосила себе правонаступницею СРСР, і про те, що доводиться вислуховувати безпосередньо всю ту маячню, яку несе представник Росії. Між тим, їм все одно важливо, щоб виступив президент України. А що це поміняє? Не чуємо вас. Yeah. О, тепер чуємо. Будь ласка, говоріть. Чутно, да? Колеги. Відмінно говоріть. Доброго ранку. Стосовно Ради безпеки ООН, то треба пам'ятати, що це головний орган в рамках Організації Об'єднаних Націй, який є відповідальним за підтримання міжнародного миру та безпеки. Тому виступ президента Зеленського на цьому в рамках цього органу, на цьому майданчику, він має велике політичне значення, оскільки, можна сказати так, що йдеться про те, що Україна буде знаходитися в центрі уваги всього світу. Тому треба обов'язково скористатися такою можливістю і представити позицію України в рамках ООН, в рамках засідання Ради безпеки ООН. Разом з тим, ми розуміємо, що, наприклад, прийняти юридично обов'язкову резолюцію Ради безпеки ООН буде складно через те, що держава-агресор Росія, вона узурпувала фактично місце Радянського Союзу в Раді безпеки ООН і може скористатися своїм правом вето. Тобто зробити все, щоб не було прийнято відповідної резолюції Радою безпеки ООН. Але все одно, з точки зору політики, з точки зору дипломатії, виступ президента має велике значення. І тому обов'язково треба скористатися цією нагодою. Так, майданчик для того, щоб просувати українські інтереси, українську формулу миру, а це потужний майданчик Радбез ООН, очевидно, українська дипломатія буде використовувати. Пане Олександре, але вже ж неодноразово і українська делегація в ООН, і українські дипломати говорять про те, що потрібно реформувати саму Організацію Об'єднаних Націй, Радбез. Як думаєте, чи є шанс під час цього засідання ще раз підняти це питання і досягти певних, хоча б попередніх домовленостей? Зокрема, щоб країна-агресорка не мала права вето. Скажімо так, розмови про те, що необхідно реформувати Раду безпеки ООН, і, зокрема, є така пропозиція реформувати право вето. Наприклад, є різні варіанти, були запропоновані різні плани, але справа в тому, що тут ситуація з точки зору тексту статуту ООН зайшла в глухий кут. Чому? Тому що для того, щоб провести будь-які зміни, змінити текст статуту ООН, необхідно, щоб була згода постійних членів Ради безпеки. Тобто, знову таки, ми тут стикаємося з питанням права вето, принаймні з боку Росії, може навіть інших постійних членів Ради безпеки ООН. Тому треба шукати якісь інші шляхи, вони також пропонуються. Наприклад, шлях пов'язаний з проведенням спеціальної конференції, застосування, наприклад, Генеральної асамблеї ООН і так далі. Ми обговорюємо це питання, тут важливо заручитися підтримкою більшості країн-членів Організації Об'єднаних Націй, зокрема, країн глобального півдня. Робота триває над цим питанням, українська дипломатія є доволі активною також, і я сподіваюся, що в недалекому майбутньому все одно вдасться провести таку доволі радикальну реформу ООН. Чому це треба робити? Дуже просто, тому що ООН не впоралася з своїм головним завданням – з підтриманням міжнародного миру та безпеки. І агресія Росії проти України показала, що треба реформувати ООН, бо інакше ця організація може просто наслідувати приклад Ліги Націй. Кожна чергова велика війна, вона спонукає до того, щоб міжнародні організації, вони переформатовувалися. І кожного разу світ це бачить, але дуже повільно рухається в цьому напрямку. Пане Олександре, от щодо руху
в певному напрямку. Комітет, який ви очолюєте, рекомендував парламенту припинити угоди між урядами України і Російської Федерації, України і Білорусі про трудову діяльність, про соціальний захист населення, про, підкажіть мені, будь ласка, міжнародне автомобільне сполучення. На зараз, нагадайте, скільки взагалі оцих угод ще продовжують діяти між нами, між Росією, між нами і Білоруссю. Давайте хоча б у нас кілька хвилин часу, буквально півтори, встигнемо проговорити взаємодію з Росією. Скільки таких угод? На сьогоднішній день такої цифри немає, хоча наш комітет звернувся з листом до Міністерства закордонних справ. Чому складно представити точну цифру? Тому що є дуже різні договори двосторонні. Є міждержавні угоди, є міжвідомчі, тобто укладені між міністерствами, є угоди міжурядові. І тому важко вийти з такою точною цифрою. Я вважаю, що йдеться приблизно про декілька десятків. Я думаю, що це більше 50 угод. Добре, давайте про якість. На прикладі договору про трудову діяльність. Якщо цей договор зараз не скасовано, але він є, це який спосіб псує життя українцям, в першу чергу, що є договір з Росією? Цей договір, його було денонсовано, тобто комітет висловив пропозицію до Верховної Ради припинити дії цього договору. Ми обговорювали це питання на засіданні комітету, і нам треба було пересвідчитися, що денонсація або припинення такого договору не призведе до негативних наслідків для громадян України. Тобто не буде, скажімо, правового вакууму. І так, ми спілкувалися з відповідним профільним міністерством. Ви пересвідчилися в цьому? Так, безумовно, ми говорили з представниками відповідного профільного міністерства і з'ясувалося, що припинення цього договору не матиме негативних наслідків. Дякуємо, для інтересів і прав наших громадян.